Зараз почну вже. Саму подію. Доброго мирного дня вам. А вже казав, ще раз буде не лишнім. Не лишній раз побажати чогось хорошого хорошим людям. Але бажаю тільки хорошим людям. Гадаю, обміняю міфічно, так як вона в мене взагалі ніяка. Та й епічно обміняю. Вчора в події особливо нічого не грав, не виконав. Можливо, пізніше ще щось обміняю. Подивлюся, які там нагороди нам будуть давати. Сьогодні спеціально. Знову донат. Якісь монети нам дають. Якусь гедоту. Дали б вони нам це обміняти за золоті монети, за наші звичайні золоті монети. У нас сьогодні сама складна кланова подія. Хоча ні, не складна. Минулий раз була сама складна. Цю можна взагалі не звертати увагу. Знову квест. Не тиняйтесь тут. Як по мені б ми б взагалі б, якщо була б наша воля, не тинялись тут. Якщо б нас власники гри не змушували тинятися. Це, гадаю, головні нагороди будуть. Нагороди хороші. Пак великий везіння навіть буде. Але, гадаю, спеціально буде нереально. Це абсолютний донат. Доброго дня. Знову в нас ціпок буде. Помітив, коли ціпок, дуже важко виконувати завдання. Така медалька. Не дуже хорошого направлення. А вудку нам не дають. Дуже шкода, вудку не дають. Що у нас колесо? У мене 7500 джекпот. Якось приманок дають не дуже так. Минула подія. 38 закрив в ланцюгу в тому.
Там, де потрібно було взяти 3 підряд міфічних, не підряд, а просто 59к. Я якраз те вже на тому і застряг. Перший рівень приманки то нереально. Реально, але випадково мені зловилося на першому рівні 68к. Це неймовірність. Так само тобі відповідь на запитання, що можна зловити, які рекорди. Ти, мабуть, уважно не придивлявся, зараз покажу більш детально і тобі. У мене була приманка першого рівня, ще сьогодні не ловив. Перший рівень міфічної 68, 11 зірок. Другий рівень епічний був 38. Можна було, якщо багато зливати посилювачів, зловити також на 11 зірок на другому рівні епічної. Так само, де вона? Рідкісна. Ось які показники. 6-й рівень, 13 зірок. Це вже при таких умовах можна такого досягти. Другий рівень був, перший рівень був. Але ж потрібно мати на увазі такі справи, як вудки в наявності вже. Вудки були не рідні, не на вчорашню приманку, але все одно вудки, ліцензії, бонус для змагань. Помітив, у тебе бонус для змагань хороший, 6 чимось там також відсотків на новій локації. І так само дерево потрібно мати на увазі у цьому всьому розрахунку. Що в нас буде перше? Загадкова, легендарна. Скоріше за все буде перша загадкова. Вівторок, середа. Не хочу поки що прокачувати. Можливо, не вгадаю. Це потрібно ще й спеціально шукати ліцензію. А все одно вудки немає в цій події, нема що робити. Знову ж таки звертаю до власників, чому цей ціпок не можна продивитися далі. Ще одну безкоштовно нам дають, не помітив. На вудка, де ось вудка, знову за 700 гривень. Це українець повинен нічого не їсти, ходити пішком 20 кілометрів до роботи з роботи, щоб купити квиток за 700 гривень. Кожного дня купляти. Поїхали. А де серії поєдинків? Чому немає серії поєдинків? Вони в квесті будуть. Знову до 100 біса різної гедоти буде. Невеликий турнір потрібно обов'язково.
Так, на перший погляд, завдання в події стоять. Підібрали добре старі приманки. Але то на перший погляд, зараз гра покаже. Нова спеціальна 35К. Примарний. Вид примарний називається. Дякую всім за допомогу. Виставляв звичайну цю вчора. Взагалі 0 впало мені з КП. Можливо, ще раз виставити, скористатися вашою добротою до мене, виставити ще раз до 7 рівня, докачати. Не будуть там, звичайно, давати ніде. Виставлю тоді. Жетончики. А, тут падає. Не спеціальна вудка, не спеціальна. І це дають. Срібна монета душі. Зараз виставлю. У всіх донат тормозить, коли натискаєш на донат, а він висить. Хто зна скільки. Мені потрібно скільки там? 22 штуки. Щось повідкривалося. Це гра тормозить. За самі приманки нам дають пакети. Локація трохи схожа на Флориду. На що мені ще нічого не надавали. А це за це дали. Фантастичні рекорди будуть вимагати. Ця приманка себе якось дуже сильно добре вчора показала. На 6-му рівні. Такі рекорди. Це щось нереальне. Потрібно було б ці приманки прокачати на максимальний рівень, але так не хочеться прокачувати.
ті, які вже можна прокачати на локації. Так не хочеться прокачувати. І так там одна рідкісна прокачана на максимальний рівень. Нарешті отримав капелюха. Що там у нас? І спеціально дають. Потрібно тоді відкривати завдання. Якщо дають спеціально. Вперше нам спеціально дають. В квесті. Восьмий рівень рідкісної, це вже дуже так добре. Ліцензію шукати, не шукати. Все одно в цій події особливо нічого не світить. Якась така прозора риба. Цікаво. Віддаєш поєдинок? Або будеш чекати? Добре. Не втрачав ні мій, ні свій час. Гадав, човник тут. На що тут за завдання? Також приманку дають. Якщо приманку дають, то потрібно обов'язково відкривати. Ще б вони б дали б спеціальну вудку, ціни б не було б. І тут дають приманку. Ну це так. І тут дають приманку. Знову портали. Це за отримані приманки, підозрюю, дають. А, це зловити примару потрібно. За вилов дають. Цікаво, дуже цікаво. Не за отримані приманки, а за вилов. Надіюся, вудку ніде не пропустив.
А чому відправляє нас в турнір? Чому в турнір відправляє? Незрозуміло, чому в турнір відправляє. Потрібно буде ще, скоріше за все, купувати міфічно за перлини. Як по мені, сьогодні вже обмін цих приманок вже того вартує. Вчора вони того не вартували, та й не було таких пропозицій. А сьогодні вже так. Хоча дуже багато перлин вимагають, але так як в колесі за ці перлини вони не впадуть взагалі. Подивлюся далі, як буде подія просуватися. Можливо, далі нападає цих приманок і не потрібно буде. Хоча б 3-й рівень отримати, це вже було б непогано. І дуже добре в магазині, здається, за пакети не зростають перлини. Тобто перший пакет купив за одну кількість, другий пакет вже за більший. Там одна ціна, дивлюся. Спустив трофеї, на що це так багато додалось. І відразу видно, суперники більш-менш помірні зустрічаються. Не такі космічні, як на. Епічна потрібна ще. Рідкісна, епічна. Риба-папуга. І вимагають нову. А тут вже по-хитрому. Дуже по-хитрому завдання поставили. Це космічні такі показники. Надкосмічні. А що це таке? Декаль. Дивлюся, дивне якесь. Якесь дивне. $35.42. Гадаю, дуже повільно просуваюся в події. Вже, мабуть, хтось і позакривав подію. Поки сам допру, що до чого. Плюс вам, щоб зняти щось відносно цікаве. Так, можна відкривати завдання вже далі. Що у нас там далі? Дають. Спеціально потрібно відкривати. А як вже багато капелюхів вимагають? Дуже багато капелюхів вимагають. Тут дають, потрібно відкривати. Вже 50. І тут дають. Потрібно, все вже не вистачає.
Папуга. Добре, є. Така. Дивіться, який в мене космічний рекорд у 15 зірок. Це ж треба в перший день в події такого досягнути. Це щось нереальне. — 45. А які там вже взагалі рекорди? 92, то жесть. Так, а що нам покаже? 42. Не те, не те. Який же в тебе у виклику рівень? Або ти трохи накупив? Трохи накупив приманок, підозрюю. Комбо дуже мале. Без вудки. Хоча в мене топова вудка епічна. Перки повипадали такі. За що вони дають ці монети? Знову щось там потрібно буде. А чому в мене? Всього 3. Це вони зменшили на всі показники або тільки на спеціальну? 3х можу тільки одночасно виловити. І кожного разу... А, так приманка пропадає. Оце так. Давно такої гедоти не було. Дивіться, приманка пропала. Жесть. Оце жесть. Оце так лохотрон. Приманка пропала. Нема слів, власники гри. Які ви тільки огидні. Дали спеціально і та, яка зникає. А я то гадаю, що вони за вилов дають нагороди. Тому що приманка взагалі зникає. Це жесть. Будьте обережні, хто мене дивиться. Хоча, гадаю, коли ви мене будете дивитися, ви вже й самі це зрозумієте, що приманка зникає. Потрібно дуже обережно буде нею користуватися, якщо вона зникає. Навіть не знаю як. А як тоді великий турнір грати? Там або інша приманки, не спеціальна, або то буде повна. — 45, а мені потрібно, якщо не помиляюсь, 50. Так, 50 потрібно. Давно такого лохотрону не було. Пам'ятаю, таке було. Але дуже давно. Гра тормозить знову. Так, що у нас там? 50. Повинен прохід відкритися. Прохід відкрився, ще 2 дали.
А що то за хрестики такі? До чого ці хрестики? Потрібно відкривати, іншого виходу немає. Вже 100 капелюхів вимагають. На це вони дають. Так, завершу перше відео.